Сьогодні ми поговоримо зі співачкою, композиторкою, кандидаткою мистецтвознавства і викладачкою вокала Євгенією Пахомовою. Вітаємо вас! Вітаю, дуже рада сьогодні бути з вами. Ми також дуже-дуже раді вас бачити, і ми сьогодні, звичайно, будемо говорити про ваше переосмислення Щедрика, але перед тим хочеться познайомитися ближче, і завжди цікаво дізнатися, з чого розпочинається творчий шлях у талановитих людей. Поділіться, будь ласка, своєю історією. Я народилася в сім'ї професійних музикантів. Моя мама – професійна піаністка та викладачка фортепіано. Папа довгий час був директором оперної студії. Усі інші члени сім'ї моєї – диригенти. Тому, в принципі, в мене не було вибору. Я одразу обрала свій шлях. В нашій хаті завжди звучала класична музика. І вже в 5 років я пішла до музичної школи. Одразу навчалася на двох відділах – це фортепіано та естрадний спів. Ми багато гастролювали. Я брала участь у різних конкурсах, фестивалях. І потім вже вступила і в музичне училище, в консерваторію, навіть в аспірантуру і захистила кандидатську дисертацію. Тож я навчаюся майже 20 років професійно, і це наче наші медики. А скажіть, будь ласка, ви так багато навчаєтеся, і ви навчалися і в юності, і далі. Чи ніколи у вас не було бажання все просто кинути і пожити якось для себе, без музики, без нічого? Можливо, якийсь був, знаєте, вплив батьків на вас, що не можна цього бросати, треба? Чи вам настільки все це подобалося, настільки все це було ваше, що це, ну, не займало якогось такого місця, інші всілякі хобі, ніж творчість? Спочатку, звичайно, коли я була маленька, дуже мене мотивували мої батьки, тому що вони вважали, що я повинна отримати гарну освіту. Але потім, чи то звичка, чи це вже моє життя, я навіть і сьогодні навчаюся кожного дня. Кожен рік я проходжу якісь курси підвищення кваліфікації за кордоном, американські. Я вважаю, що світ постійно рухається вперед. Якщо я буду стояти на місці, то я буду менш компетента. А мені хотілося, щоб я завжди була в максимальній своїй формі, скажімо так. Ось Іванка запитала вас про те, що пожити для себе. Я запитаю про дисертацію. Мені вона більше не дає, знаєте, так би мовити, спокою. Як відбувалося захист? Якось це відбувалося? Просто складно, ось мені, наприклад, складно уявити, як це могло бути. Насправді це було дуже складно для мене, тому що я виконавець в першу чергу, і наукова діяльність – це було не досить типово для мого життя, і мені було складно. Я захищалася в Київській консерваторії. Це найскладніший захист, що може бути, тому що в регіонах бувають кафедри трішки легше, а тут було складно. У мене була досить цікава, актуальна тема, і люди з'їжджалися із Львова, із Одеси, із різних міст України, щоб послухати мій захист. Це було надтривожно для мене. Я після захисту вирішила для себе, що все ж таки наукове життя я хочу залишити позаду і більше практикувати, виступати, працювати зі своїми учнями, викладати вокал, тому що це мені більше подобається, ніж просто наукова робота. Ну, тоді і далі будемо про творчість говорити. Ми знаємо, що ви є лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів сольного співу. Ви брали участь у різноманітних вітчизняних та закордонних фестивалях. Скажіть, можливо, серед всіх цих виступів був такий, що запам'ятався вам найбільше? Мені запам'ятався саме не конкурсний виступ, а круїз на теплоході разом з зірками. Мені тоді було 11 років, я була зовсім маленька, і нас декілька дітей талановитих взяли виступати поряд з вже відомими зірками. На той час була дуже популярна передача «Територія А»,
Там була її ведуча Анжеліка Рудницька і зірки цієї передачі. І ось ми разом з ними гастролювали, подорожували різними містами України, а також виступали на теплоході. І я відчувала, що я не просто хочу бути артисткою, я можу, я кайфую від цього процесу, і глядачам дуже подобається мій спів. І я тоді зрозуміла, що я хочу обов'язково пов'язати своє життя саме з музикою, саме зі співом. Клас. А в мене ще таке питання. Ось крім особистих виступів, ви неодноразово були членкиною журі різних вокальних змагань. Цікаво дізнатися, які емоції відчуває власне та людина, яка може дійсно вплинути на майбутніх зірок? І взагалі, наскільки важко нести таку відповідальність? Це не просто. Мені завжди водночас і цікаво, і складно, тому що з одного боку я хочу залишатися завжди об'єктивною. Є різні діти і різні виступи. А з іншого боку, мені завжди хочеться підтримати кожного учасника, тому що я розумію, як він себе відчуває на сцені. Я дуже гарно пам'ятаю, як я брала участь у конкурсах. Я розумію, що кожне слово має величезну роль. І ось декілька років поспіль я вже беру активну участь у складі журі у такому досить відомому конкурсі «Сонце за нас». І там особливістю цього конкурсу є те, що ти одразу після виступу кожного учасника повинен поставити йому оцінку і повинен надати професійний коментар. І тут завжди складно, тому що і хочеться надати якісь певні зауваження, але це потрібно робити коректно. Потрібно надихнути дитину на подальшу працю і пояснити, як виправити ці зауваження. Не просто, щоб була критика, а щоб це була якась мотивація на подальшу роботу. Тому для мене це дуже відповідально завжди, але мені подобається чути молодих зірок. Я бачу з конкурсу в конкурс, як вони розвиваються, як вони йдуть вперед, і це мене надихає. А в мене ще таке питання. Ви сказали, маєте дати оцінку і професійний коментар, так? А що ви саме, можливо, оцінюєте? Як потім коментуєте ось людині? Так? Як процес як це відбувається? Цей процес, так. Так, це насправді там багато критеріїв. Наприклад, критерії техніки виконання, і там багато членів журі, у нас буває там 4 або 5, і кожен повинен оцінити саме техніку виконання вокальну. Потім, наприклад, акторську майстерність, як людина тримається на сцені. Також ми окремо оцінюємо. Потім, наскільки відповідає репертуар. Тобто там дуже багато категорій, нюансів. Кожну категорію член журі оцінює, там є 12-бальна шкала, і ти в залежності від того, як дитина заспівала, оцінюєш це. І тоді, поки підсумковують ці всі оцінки робітники конкурсу, ми даємо професійні коментарі. Тобто там багато ще не тільки вокалістів, там є артисти. Ось нещодавно ми сиділи разом з Дімою Волкановим, якщо ви його знаєте. Також соліст гурту «Авіатор». Тобто є і більш солісти, і є Льоша Донцов, Музвар. І кожен зі своєї сторони, зі своєї точки зору професійної, надає коментар учасникам. Класно, процес дуже цікавий, звичайно, а відчути його, пережити все це напевно, такі емоції неперевершені. Хочеться також поговорити і про вашу творчість, а саме про переосмислення Щедрика, такого собі різдвяного українського гімну. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалом прийшли до цієї ідеї? Я його співала, коли навчалася в музичному училищі імені Глієра в хорі. Ми багато гастролювали, подорожували містами України та багато співали в Європі. І ось саме коли ми співали «Щедрик», завжди атмосфера в залі змінювалася. Вона ставала дуже теплою, нас класно дуже сприймали. І це відчуття, воно збереглося, і сьогодні навіть, коли я з вами розмовляю, я його відчуваю. Тому мені було дуже важливо взяти саме цей твір, мені хотілося попрацювати і зробити щось своє.
Це перший момент. А другий момент, я вважаю, що Щедрик, він відіграє дуже важливе історичне значення. Тому що якщо ми повернемося 100 років тому, то він був не просто гарною обробкою, він був інструментом боротьби з російською пропагандою в Європі. Ми завдяки Щедрику відстоювали своє право на незалежність. Ми показували, що в нас дуже класна, аутентична культура, що ми особлива нація. І якщо повернутися сьогодні, в наші дні, то я також вважаю, що Щедрик і сьогодні є рефлектором української ідентичності для світу, що цим твором ми показуємо, що ми є, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо творити. Тому ця тема для мене була дуже важлива, мені хотілося зробити саме Щедрик. А як ви додумалися до цього, щоб взяти автентичні українські інструменти і поєднати їх з електронною такою музикою? Як це, ну взагалі, як відбувається такий творчий процес? Бо нам важко уявити, що у таких творчих людей в голові, тому що це загалом інше мислення. А насправді, якщо звернутися саме до текстів, не тільки Щедрика, а будь-яких колядок і щедрівок, то це дохристиянські тексти, тобто вони язичницькі. І коли ти це розумієш, мені захотілося, щоб надати цьому треку архаїчності. Мені захотілося звернутися до одного з найперших українських інструментів – це трембіта. І ось на самому початку грає трембіта. Вона начебто нас заземлює і дає відчуття зв'язку з нашими предками. Ось така була в мене ідея. І паралельно з цим йде надсучасне електронне аранжування. Це ніби поєднання такого прадавнього і сучасного, такий синтез, який дає зовсім нове звучання. І ще важливу, звичайну роль відіграв аранжувальник. Це відомий український композитор Антон Байбаков, який пише музику до багатьох кінофільмів українських і не тільки українських. І він відчуває особливу музику. В нього кожен твір – це унікальний витвір мистецтва. Я давно вже хотіла з ним попрацювати разом. І саме він, Щедрик, аранжування його привніс дуже багато цікавих ідей. А от скажіть, чи виправдались ваші, можливо, враження, те, що ви хотіли, ось те, що була ідея, так, і вже є готовий результат. Чи виправдались ваші очікування? Так, мені подобається. Ну, перед тим, як випускати, ти затверджуєш матеріал. І для мене, в першу чергу, головне, щоб воно відгукувалося саме мені, щоб я кайфувала від цієї роботи, яку я зробила. Ось, тому мені це подобалось. А коли я показала, він вже є на стрімінгових платформах різних, коли я показала своїм друзям-музикантам, я отримала саме той фідбек, який я і хотіла. Мені було дуже приємно, в них були класні асоціації, класні відчуття, і це найголовніше. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви вже якісь творчі плани на цей рік? Можливо, у вас є записати 10 пісень, випустити альбом, випустити 400 тисяч нових учнів з чудовим вокалом? Так, в мене є вже плани. Вже написані дві класні мої авторські пісні, які я хочу випустити в цьому році. А також в мене є проєкт з моєю подругою і гарною вокалісткою Марією Марченко. Ми працюємо саме з українським фольклором, надаємо йому новий подих, ми робимо електронні аранжування, і в нас також є напрацювання, які ми хочемо доробити і обов'язково випустити в цьому році. Ну, ми будемо вас дуже-дуже чекати з прем'єрами в ефірах і у нас в годиннику, або в нашому марафоні «Простір свободи». Це дуже класно. І завжди дуже круто, що ви саме таку українську музику надаєте їй якогось нового трошки звучання і даруєте всім нам. Ми за це вам щиро вдячні. Так, це дуже круто. Але ми все одно не можемо вас відпустити від останнього запитання. Що ви хочете побажати ось глядачам? По-перше, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нас боронять. Це найголовніше. А також я хочу побажати нашим глядачам міцної віри, сил, і щоб у кожного українця була можливість хоча б на якийсь невеликий проміжок часу під час свят побути разом зі своїми близькими.
Ми дуже вам дякуємо, з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Євгенія Пахомова, співачка, композиторка, кандидатка мистецтвознавства і викладачка вокалу. Ну, а зараз давайте послухаємо цей переосмислений щедрик. Господаря викликати. Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, хороший будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший будеш мати.